Так, серія 2. У нас сьогодні вже 18.70. Посівний комплекс. Зараз підключаємо проводку і зараз будемо запускати, облучати, пробувати. 8 годин на годиннику. Так, що у нас трактор 9 серії John Deere 9510. Ну, монітор шакал, так як і на попередньому усівничку. Так, у нас тут кінцевий микач встановлений. Ось заводський, це наше, так що нарізана різьба, тут там 6 віркосферовний. Тут у нас 5 секцій, 5 рамп. Ось перша рампа, 2, 4, 4, трійник, 4, 4. Єдинарна лампа, рампа з заглушкою і входом. На крилах у нас іде 4, 4, 3. І на тому крилі так само, так? Да? На боковому. 4, 4, 3. Там 9 і 10. Ні, на центральному крилах. Центральних бокових. Так. Ну так, да, тут у нас 4. 3, 4, 4. Просто тут вхід у нас. Так, і одна крайня у нас рампа йде. 4. 4. 2. А на тому крилі, по-моєму, 4. Зараз скажу. 10, 9, 9. Ні, ну, помню. Так, а на цьому у нас 4, 4 і 1. Так, ось у нас розводка так виконана, вишукана, вийшла. Вложили. Дуже складна сівалка. Геморройна, я б сказав. Сівалка. Вложили шланги. Шостий шланг. Так, трубка. Тут у нас сівалка Анкерн. В господарстві вони вишукано такого з кронштейнами. Вони сказали, ми по-простому, ми приваримо трубку. Ну, пожалуйста. Привезли їм трубку нержавійку шосту. Ось вони поприварювали полуавтоматом. Швидко з'їм і пішла у нас шлангочка. 56 тут робочих. 58 робочих органів. Так. 58. 56? А, 56. Запутаюся з цим. Так, встановили атак насоси, бо при повороті ці шланги. Отак десь в цьому положенні. Ну коротше, там на тій сівалці теж так перемістили фільтр. Так, заправка, фільтр на забор, фільтр тонкої очистки, заборний кран. Заправка у нас вверх пішла. Це у нас система дозування. Так. Дверки. Оцю дверку боку відкриваєш на машині. Тобто що електронний датчик тиску в передній рампі. Там такі кармані дверки. Так, кронштейни. Є що там? Так, тут погано видно. Просверлені отвори, нарізана різьба на 6. А є що? Кронштейник у нас. А там є пакет свободний, ну зараз. А ну, чекайте. У нас буду лізти кривовий шакал. Зараз ми протягнемо кабель, включимо, опустимо, запустимо, навчимо механізатор.
така страшенна сівалка буде, відео, таймлапс, як вона складається і розкладається. То. Так, у нас тут пластина, шпильки М18, також тут брус, там брус 180, тут 200 вже. Ну тут і ззаді ця тележка вже на 550 бушелів, більше як на 20 тонн. Наш бак на 2000 літрів виглядає як якийсь ми рукомийничок для рук. Так, в принципі, вишукано. Вроді би вийшло. Так, зараз будемо запускати. Ось так розкладається всі до техніки. Нахер скинуть та й злити. А, кран перекрив, скинув, да. Потім відкрив собі злилося. Так. Да. Так, в принципі, тут все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.